Доброго дня, шановні батьки та діти! Ласкаво просимо на наступний урок з англійської мови для 3 класу. 8 розділ, перший урок, перше завдання. To skip – стрибати на скакалці. To collect stickers – stamps. Колекціонувати стікери – марки. To ride a bike – їздити на велосипеді. To watch TV – дивитися телевізор. Друге завдання. I like to ride a bike. Я люблю кататися на велосипеді. My bike is red. Мій велосипед червоний. It is my favorite color. Це мій улюблений колір. I like to collect stickers. Я люблю колекціонувати стікери. I also like to skip. Я також люблю стрибати на скакалці. Look, подивись. This is my skipping rope. Це моя скакалка. It's new. Вона нова. I don't like to skip. I like to watch TV. Я не люблю стрибати на скакалці, я люблю дивитися телевізор. Третє завдання. Потрібно сказати, що тобі подобається, а що не подобається. Наприклад, I like to collect stamps. Я люблю колекціонувати марки. It is interesting. Це цікаво. I don't like to collect cars. Я не люблю колекціонувати машинки. I like to ride a bike. Мені подобається кататися на велосипеді. І так далі. Четверте завдання. Іван, do you like to ride a bike? Іван, тобі подобається кататися на велосипеді? Yes, I do. Так. Або no, I don't. Ні. Do you like to skip? Тобі подобається стрибати на скакалці? Yes, I do. Так. No, I don't. Ні. Do you like to play football? Тобі подобається грати в футбол? Yes, I do. Так. No, I don't. Ні. Do you like to watch TV? Тобі подобається дивитися телевізор? Yes, I do. Так. No, I don't. Ні. В правій четверті є табличка, де діти пишуть імена своїх однокласників, а потім по зразку задають питання та відповідають на них. П'яте завдання – потрібно написати про те, що твої однокласники люблять або ні. In our class there are 15 children, 8 boys and 7 girls. В нашому класі 15 учнів, 8 хлопчиків і 7 дівчаток. 10 children like to ride a bike. 5 children don't like to ride a bike. 10 учнів люблять кататися на велосипеді. 5 учнів не люблять кататися на велосипеді. Nobody likes to collect stamps. Ніхто не любить збирати марки. Everybody likes to watch TV. Кожен любить дивитися телевізор. Частина B – потрібно розповісти це своїм однокласникам. Другий урок – перше завдання. A playground – ігровий майданчик. Hopscotch – класики. Hide and seek. Гра у схованки. To play badminton. Грати у бадмінтон. Друге завдання. Every day. Кожного дня. Tomorrow. Завтра. I play badminton every day. Я граю бадмінтон кожного дня. I will play badminton tomorrow. Я буду грати бадмінтон завтра. Або я гратиму в бадмінтон завтра.
I play hide and seek every day. Я граю в схованки кожного дня. I will play hide and seek next Sunday. Я гратиму в схованки наступної неділі. Anne plays hopscotch every day. Anne грає в класики кожного дня. She will play hopscotch tomorrow. Вона буде грати в класики завтра. My friends play badminton every day. Мої друзі грають в бадмінтон кожного дня. They will play badminton next Tuesday. Вони будуть грати в бадмінтон наступного вівторка. Третє завдання. Every day – кожного дня. Dan is very busy every day. Dan дуже зайнятий кожного дня. He goes to school and does his homework. Він ходить до школи та виконує свої домашні завдання. He doesn't have a lot of free time. Він не має багато вільного часу. Next Sunday – наступної неділі. Dan will have a lot of free time next Sunday. Dan буде мати багато вільного часу наступної неділі. He will ride a bike and play games with his friends at the playground. Він буде кататися на велосипеді, грати в ігри зі своїми друзями на ігровому майданчику. It will be fun. Буде весело. Четверте завдання. Так чи ні? Dan goes to school every day. Dan ходить до школи кожного дня. Yes, так. He has a lot of free time every day. Він має багато вільного часу кожного дня. No, ні. Dan will be busy next Sunday. Dan буде зайнятий наступної неділі. No, ні. He will ride a bike next Sunday. Він буде кататися на велосипеді наступної неділі. Yes, так. Dan will play games with his friends. Dan буде грати в ігри зі своїми друзями. Yes, так. Частина B. Відповідаємо на запитання. Is Dan busy every day? Dan зайнятий кожного дня. Dan is busy every day. Dan зайнятий кожного дня. What does he do? Що він робить? He goes to school and does his homework. Він ходить до школи та виконує свої домашні завдання. Does he have a lot of free time? Він має багато вільного часу. Dan will have a lot of free time next Sunday. Dan буде мати багато вільного часу наступної неділі. What will he do next Sunday? Що буде він робити наступної неділі? He will ride a bike and play games with his friends at the playground. Він буде кататися на велосипеді та грати в ігри зі своїми друзями на ігровому майданчику. П'яте завдання. Потрібно доповнити речення. Dan is busy every day. Dan зайнятий кожного дня. He goes to school and does his homework. Він ходить до школи та виконує домашні завдання. Dan will have a lot of free time next Sunday. Dan матиме багато вільного часу наступної неділі.
He will ride a bike and play games with his friends. Він буде кататися на велосипеді та грати зі своїми друзями. It will be fun. Це буде весело. Третій урок, перше завдання. To rollerblade – кататися на роликах. To go skateboarding – кататися на скейті. To go swimming – плавати. Друге завдання. My name is Максим. Мене звуть Максим. I come from Ukraine. Я прибув з України. I go swimming 3 times a week. Я ходжу плавати 3 рази на тиждень. I will go swimming tomorrow. Я буду йти плавати завтра. Картинка D. I'm Mike. Я Майк. I come from England. Я прибув з Англії. I like to rollerblade. Я люблю кататися на роликах. I will rollerblade next spring. Я буду кататися на роликах наступної весни. Картинка A. My name is Enza. Мене звуть Enza. I come from Italy. Я прибула з Італії. I like skateboarding. Я люблю кататися на скейті. I will go skateboarding tomorrow. Я буду кататися на скейті завтра. Картинка B. I'm Hans. Я Ганс. I come from Germany. Я прибув із Німеччини. I like to ride a bike. Я люблю кататися на велосипеді. I will ride a bike next summer. Я буду кататися на велосипеді наступного літа. Картинка C. Третє завдання. Відповідаємо на запитання. What will Максим do tomorrow? Що буде робити Максим завтра? He will go swimming tomorrow. Він буде плавати завтра. Will Mike rollerblade next spring? Буде Майк кататися на роликах наступної весни. Mike will rollerblade next spring. Майк буде кататися на роликах наступної весни. Who likes skateboarding? Хто любить кататися на скейті? Enza likes skateboarding. Enza любить кататися на скейті. What does Hans like? Що любить Hans? Hans likes to ride a bike. Hans любить кататися на велосипеді. When will Hans ride a bike? Коли Ганс буде кататися на велосипеді? He will ride a bike next summer. Він буде кататися на велосипеді наступного літа. Четверте завдання. To rollerblade – кататися на роликах. To ride a bike – кататися на велосипеді. To go skateboarding – кататися на скейті. To play hide and seek – грати в схованки. To go swimming – ходити плавати. To skip – стрибати на скакалці. Do you like to ride a bike? Тобі подобається кататися на велосипеді? Yes, I do. Так. I ride a bike every day. Я катаюся на велосипеді кожного дня. Will you ride a bike tomorrow? Ти будеш кататися на велосипеді завтра? Yes, sure. Так. Потрібно скласти подібний діалог. Наприклад, do you like to rollerblade? Тобі подобається кататися на роликах? Yes, I do. Так. I rollerblade
every day. Я катаюся на роликах кожного дня. Will you rollerblade tomorrow? Ти будеш кататися на роликах завтра? Yes, sure. Так, звичайно. П'яте завдання. Потрібно написати лист своєму другові. Dear Ann, дорога Ann, how are you? Як справи? I want to tell you about my hobbies. Я хочу розповісти тобі про мої хобі. I like to rollerblade and ride a bike. Я люблю кататися на роликах та їздити на велосипеді. I will rollerblade and ride a bike in summer. Я буду кататися на роликах та їздити на велосипеді влітку. What do you like doing? Що ти любиш робити? Please tell me about it. Будь ласка, розкажи мені про це. Bye, бувай, best wishes. З найкращими побажаннями, Мері. Четвертий урок, перше завдання. My granny and granddad have got a small house in the village. Моя бабуся і дідусь мають маленький будиночок в селі. On Sunday we will go to visit them. В неділю ми їдемо навідати їх. We like to go there. Ми любимо приїжджати туди. In the morning we will go to the garden. Вранці ми підемо до саду. There are many fruit trees there. Там є багато фруктових дерев. My dad will gather fruit and vegetables. Мій тато буде збирати фрукти та овочі. We will help him. Ми будемо допомагати йому. My granny will cook dinner. Моя бабуся буде готувати обід. And my mom will feed hens, cocks and pigs. І моя мама буде годувати курей, півнів та свиней. My granddad will go fishing. Мій дідусь піде на рибалку. In the evening we will go home. Ввечері ми підемо додому. Друге завдання. Where does your granny live? Де твоя бабуся живе? In the village, в селі. When will you visit her? Коли ти навідаєш її? On Sunday, в неділю. Will you help your granny? Ти будеш допомагати своїй бабусі? Yes, I will. Так. Who will cook dinner? Хто буде готувати обід? My granny will. Моя бабуся буде. Третє завдання. Потрібно поставити подібні запитання, як в праві другій, та відповісти на них. Четверте завдання. In the village. В селі. My granny and granddad have got a small house in the village. Моя бабуся та дідусь мають маленький будиночок в селі. On Sunday we will go to visit them. В неділю ми поїдемо до них. We like to go there. Ми любимо їздити туди. In the morning we will go to the garden. Вранці ми підемо до саду. We will gather fruit. Ми будемо збирати фрукти. In the afternoon we will go fishing. Після обіду ми підемо на рибалку. In the evening we will go home. Ввечері ми поїдемо додому. We will have a good rest. Ми будемо мати чудовий відпочинок. It will be fun. Буде весело.
На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу і зустрінемося в наступному відео.